Дубль перший, кадр перший. Всім привіт, я Іра Поплавська, я актриса. Найбільше професійне досягнення – це роль в серіалі «Моя улюблена Страшко». Я закінчила університет, і от буквально у вересні мене покликали на проби на цю роль. І ще так співпало, мені 24 роки, і моїй героїні 24 роки. І от воно одразу так сталося, тобто з корабля на бал. Це окуляри Насті Глушко, брекети і її, і мої, кудрі її, не мої. У мене рівне, прекрасне волосся. І у неї прекрасне кучеряве волосся. Це світ Насті Глушко. Вона житиме тут протягом всього серіалу. Ходімо. Це кабінет Яніни. Але цієї двері взагалі немає. Вона наречена мого боса, і вона мене ненавидить. Настя обожнює свою роботу. Але, на жаль, через насмішки вона часто почуває себе не в своїй тарілці. Настю не сприймають через нестандартну зовнішність, через нестандартний манеру поведінки. Вона чудна. Як і в житті Насті Глушко, і в моєму теж мав місце булінг, поки я навчалася в школі з першого, десь до восьмого, напевно, класу. Це було навчання, уроки, і я тільки цим і жила. Я не могла спати, лягти, якщо я там параграф не прочитала. Це правда, я дійсно нервувала, думала, все, я помру завтра. І я дійсно витрачала багато сил, часу, нервів на те, щоб все зробити класно, правильно. У мене, звісно, просили списувати, як у будь-якої заучки. Я не давала. Я заспокоїлась десь у класі 9-му. Просто я зрозуміла, що навчання – це не моя мета максимум, і мені взагалі пофіг на медаль, не на медаль, на оцінки. Я нарешті почала думати, а чого я хочу від цього життя. Ми зіграли в школі уривок, ми грали з кайдашевої сім'ї. Я не пам'ятаю, я грала чи Мотрі, чи Малашку, там треба було кричати, я оце все люблю. І я отримала стільки задоволення, мені всі казали, яка я класна, яка я молодець, мені треба йти в театральний. І я сама, мені настільки сподобалось, і я прийшла додому і кажу, все, я точно буду вступати в театральний, я буду актрисою. І так, як тоді я була в цьому впевнена, я не була впевнена ні в чому в житті. Дубль 2, кадр 2. Саме в цей період у мене почав ламатися голос, і він, ну, навіть зараз чути, що він такий трошки сиплий. А тоді це було прям, ну, я відео переглядаю, коли от я мала була, і там прям, ну, жесть, просто жесть. І в один момент всі почали питати, що з голосом, і от два мої от найулюбленіші питання у лапках – ти що куриш? Ти що застудилась? І це постійно. Я просто вже чекала цього з заготовленою відповіддю. І я не розуміла, що відбувається. Я почала питати в мами, що не так. Я вже просто у незнайомих компаніях почала мовчати, зайвий раз не відкривати рота, щоб не чути цього, бо одна справа, коли просто питають, і, ну, це все одно неприємно, а інша справа, коли це починають кривляти, якось ну, знущатися, сміятися з цього. І це було зі мною довго. В 15 років моя однокласниця, і ми тоді розмовляли, хто куди, хто що хоче робити. І я щось так згадала, як я там про актриса, і сказала про це їй. І вона каже, ну це взагалі, це ж у тебе взагалі до цього немає ніяких здібностей, ну ти що? І після таких слів, звісно, я засумнівалася. Я ж кажу, ти починаєш, ти думаєш, ну, напевно, так. Це, в цьому є якась доля правди, ти починаєш в це вірити. І це найгірше, що можна зробити – повірити, що щось не так з тобою. Я не думала про це в контексті голосу, але, може, підсвідомо це вплинуло. І от, можливо, саме через це я подала документи у вуз харчових технологій, зовсім не туди, куди я насправді хотіла. Просто сідаю у вихідний день, нічого не сталося, ніяка подія, нічого мені там на голову не впало. І пишу в гуглі «Акторські курси, Одеса». І все. І там по якомусь першому посиланню перехожу, і в одеській кіностудії я півроку ходила, от це вже був другий курс у харчовій академії. Коли я мамі вперше розповіла, що я от пішла на курси в кіностудію, вона захвилювалась, бо вона зрозуміла, що я починаю щось думати в інший бік якось. Вона запереживала. Я це побачила, мене це теж так, я думаю, та ну блін, бо я ж хотіла почути, звісно, все добре, іди, ти така молодець. А я бачу, що вона засумнівалась. Якби тато був живий, він би точно мене підтримав. Він був надзвичайно творчою людиною.
Він би підтримав точно. Що мені не дало здатися? Це дуже цікаве питання, я ніколи про це не думала. Я така людина, що якщо от мені казати «роби так», я точно зроблю навпаки. Просто лише через факт, що мені кажуть «роби так». Що от на мене тиснуть, і мені навіть мама от постійно каже, що «Баба Яга завжди проти». Що я народилася з фразою «не хочу і не буду». І це правда, заводські налаштування в моїй голові, що я не буду, я нікого не слухаюсь, я сама собі знаю, що робити. Дубль 3, кадр 3. Я вступила до Київського міжнародного університету в майстерню Льва Миколайовича Сомова. І в ній провчилась 4 роки. Не знаю, я ніколи не хотіла доводити нікому. Все це я зробила для себе, бо я це з дитинства любила. Це в мені завжди було і ніколи нікуди не поділося, і не подінеться. І як наслідок, я зробила, виходить, це наперекір усім. Тим, хто не вірив, тим, хто казав, що немає здібностей, і голос дивний, і не такий, і як ти будеш співати. Зараз я абсолютно задоволена своїм голосом, і подружилися ми з ним саме в університеті. Я виходжу на сцену, і переді мною сидить весь курс. Ну, розумію, що потрібно співати, під мінус, я це все роблю, і у мене просто, у мене от на обличчі, отак, і я нікому в очі не дивлюсь і думаю, господи, у мене написано, вибачте мене всі, будь ласка, зараз пісня, ще хвилина, і я закінчу. І не було просто можливості боятися, плакати, комусь розповідати про свою травму, розповідати цю історію про школу. Моя група, слава Богу, що вони адекватні, добрі хлопчики і дівчатка, і вони не насміхалися, вони не знущалися, я просто за це їх дуже обожнюю, у нас була дуже класна атмосфера. Не дали мені боятися, не дали мені це все в собі далі якось культивувати, цю всю штуку. І прем'єра, я виходжу на сцену. Починаю виконувати цей номер. І це було настільки круто, і я стільки отримала задоволення, я навіть зараз це кажу, і у мене просто мурашки йдуть. І я прям дуже кайфанула, я бачила реакції усіх. І тоді гештальт був зачинений, от в той день. Я тоді зрозуміла, що голос прекрасний, що все з ним добре, що з ним можна працювати. Я обожнюю співати, я обожнюю сам процес. Хтось палає, а я зігрію. В мого кохання одна надія бути красивою серцем. Найважливіше за все це. Для мене справжня краса – це зовсім не про зовнішність. Краса – це про любов, про людяність і про силу залишатися людиною, незважаючи на все, що з тобою може відбутися в житті. Той булінг, котрий відбувався в моєму житті, він мене загартував. Це однозначно, бо я змогла з цим впоратись. Тебе не сприймають, тебе ображають за що завгодно. І у тебе є вибір. Ну, тобто, або ти починаєш в це вірити і взагалі ламаєшся, і відбувається щось дуже погане, або ти знаходиш в собі сили, ти з цим впоратись, стаєш сильнішою і йдеш далі. Серіал «Моя улюблена Страшко» насправді про кожного з нас. І він навчить глядача, що треба бути сильнішим за будь-які обставини. Якби тобі важко не було, є сили з ними впоратись, сили не загубити себе, залишитись людиною і зберегти всередині себе красу і зрозуміти, що з тобою насправді все абсолютно так. І вже 30 серпня о 20:45 ви зможете побачити мене в серіалі «Моя улюблена Страшко» на 1+1. Саме в тому образі, в якому ви бачите мене прямо зараз.